Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 16 січня. Сьогодні у випуску. 2,50 у тролейбусі, на гривню більше в автобусі. Виконком підняв ціни на проїзд в комунальному транспорті. Незалежне оцінювання. Кому і коли доведеться пройти ЗНО цього року? Перша станція швидкої зарядки поліцейських автівок запрацювала на Сумщині. Спробою сміттєвої люстрації та штовханиною з поліцією ознаменувалося позачергове засідання Сумського виконавчого комітету. Причина – підняття тарифів на перевезення в комунальному транспорті. Про це та інше у сюжеті. На початку засідання члени виконавчого комітету ухвалюють проєкт порядку денного. Далі заслуховують звіти начальників управлінь і вносять пропозиції про зміни до бюджету та програми соціально-економічного розвитку на 2018 рік. Відповідно до закону, на 2018 рік, так як і в 2017 році, буде примінятися індекс росту споживчих цін для індексації 100%. Відповідно, в нас завищена доходна частина. Бурхливе обговорення викликає питання підвищення вартості проїзду в комунальному транспорті. Знизити напругу не допомагає навіть розширення пільг для учнів та студентів, а також часткова компенсація витрат КП «Електроавтотранс» з міського бюджету. Про яку зміну тарифу може йти мова, якщо ви не виконуєте вимоги закону? Спочатку виконуйте вимоги закону, а потім вони... Та ми ж не маршрут розглядаємо. У вас на тролейбусах кольоса відпадають, а вам будеш без людей денег ділити. Транспортники наголошують, підняття ціни вимушене. Уже з січня місяця зріст електроенергії відбувся на 9%, але в тарифі у нас він не відображений. Заробітна плата зростає. Диспаливо, яке використовується нашими автобусами, воно закладене на рівні 20 гривень. На сьогоднішній день він складає 27 гривень за 1 літр. Активісти ж стверджують, розрахунки проведені непрозоро, адже досі не досліджено пасажиропотік. Обоснуйте, чому ви заплатите тариф? Почему? Тому що обґрунтований тариф є економічний. Підприємство розраховувало у відповідності до методики. Обурені сумчани роблять владі останнє попередження. Перед членами виконкому з'являються сміттєві корзини. Слідуючий раз ці урни будуть більше. Втручається поліція і не дає чоловікам завершити сміттєву люстрацію. Зрештою, під наглядом правоохоронців, члени виконкому розглядають проєкт рішення. Пропозиція електроавтотрансу – зробити тариф для автобусів 5 гривень і для тролейбусів 3 гривні 10 копійок. Це рішення незаконне. Несмотря на те, що ми вибили хоча б небольшу скидку для людей – 50 копійок, все одно це рішення незаконне по одній простій причині. Не посчитан пасажиропоток, як цього требує закон. Ми нічого не требуємо від исполкома такого сверхъестественного, чого б вони не обязаны були зробити. До яких пор це взагалі буде відбуватися в нашому місті? У нас судебне рішення не діє, закони у нас їм не писані, вони плюють на мнення, на якісь серйозні аргументи. Ну, ви ж бачите, люди вже доведені до якоїсь крайньої точки. Ми вважаємо, що Лисенко должен рішати вопроси в сторону, все-таки положительну сторону для сумчан. Якщо він не справляється, пусть уходить з цього поста, іначе ці ж сумчани прийдуть наступний раз не в исполком, а к нему прямо в кабінет. Виконком погоджує підняття вартості, але збільшує відшкодування витрат з бюджету. Таким чином городяни платитимуть 3 гривні 50 копійок за проїзд в автобусі і 2,5 гривні за подорож тролейбусом, замість 3 і 2 гривень відповідно. Раніше в комунальному транспорті компенсація була 40 копійок, зараз буде 60 копійок. І тариф складатиметься 2,50. В автобусах тут набагато, майже вдвічі більша компенсація, це гривня 50, і тариф члени виконкома підтримали тільки 3,50. На мою думку, це правильна ситуація. Я вийшов з такою пропозицією і сказав, що ми по-іншому не можемо з вами. Але у нас цей тариф був прийнятий тільки при відповідних умовах. З 1 лютого 2018 року тепер всі учні з 1 по 11 клас мають можливість їздити в нашому комунальному транспорті з пільгою 50%.
На таких саме умовах їздитимуть студенти. А ось пенсіонери у комунальному транспорті не платитимуть взагалі. Усім іншим мер радить придбати місячний проїзний за 75 гривень. За рахунок збереження пільгових проїзних квитків місячних, ми утримуємо найдешевший тариф по всій Україні. Микола Сурженко, Валерій Коваленко, АТВ. Що очікує цьогорічних випускників? Реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання розпочнеться вже у лютому. Проте у цьому році процедуру ЗНО доведеться пройти не лише 11-класникам, а й випускникам ПТУ і коледжів. Деталі у сюжеті. Реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання розпочинається 6 лютого і триватиме до 19 березня. Саме тестування – з 22 травня до 13 червня. Додаткова сесія – з 2 до 11 липня. Абітурієнтам запропоновано 11 предметів, з яких можна обрати не більше 4. Серед нововведень – аудіювання з іноземних мов. Двічі прослухавши текст, абітурієнт має дати відповіді на запропоновані питання. За словами освітян, таке завдання дасть змогу проявити творчі здібності майбутнього студента. Простою мовою це зводиться до того, що абітурієнтові буде запропонований аудіотекст, після прослуховування якого він надає відповіді тільки в тому випадку, коли він зрозумів зміст того тексту, який він прослухав. Таких питань буде більше десятка. Крім цього, завдання у тесті з іноземної мови будуть розділені за двома рівнями складності. Це не буде той класичний рівень B1 і B2, який дає відповідні сертифікати, а це буде простий стандартний тест для тих абітурієнтів, які навчалися за загальною програмою, і буде ускладнений варіант тесту для тих абітурієнтів, які вивчали іноземну мову поглиблено, тобто або в спеціальних школах, або в спеціалізованих класах. Цьогоріч у Сумах 1500 учнів 11 класів, в області – близько 10 тисяч. Крім них, проходити ЗНО будуть випускники минулих років. Аби всі етапи пройшли успішно, школи забезпечують обладнанням та проводять навчання вчителів. Це буде школа 2723, і в резерв ми ще внесли першу школу і 22-гу. І разом з цим 250 педагогічних працівників мають бути теж готові для того, щоб ми створили не просто умови, а забезпечили вже технічні умови для проведення зовнішнього незалежного оцінювання. З педагогами багато проведено роботи, спільно зараз працюємо з науковцями, запрошували науковців не тільки в місті Суми, а і з інших міст. Заплановано на лютий семінар, коли учасниками стануть викладачі чи науковці київських вузів. ЗНО з української мови цьогоріч вперше пройдуть випускники технікумів, училищ і коледжів. Для того, щоб отримати атестат про загальну середню освіту, вони змушені будуть пройти зовнішнє незалежне оцінювання з української мови і літератури, а саме частину державної підсумкової атестації. Два інших предмети вони будуть проходити у себе. Фахівці зазначають, нововведення запроваджуватимуть поступово. Тобто, 18-й рік – це тільки українська мова і література, 19-й рік – це другий предмет і 20-й рік – це третій предмет. Отже, поступово вся державна підсумкова атестація в Україні буде проходити через систему зовнішнього незалежного оцінювання. Незалежне оцінювання потрібне для здобуття ступеня магістр за спеціальностями право та міжнародне право. Крім того, вступний іспит з іноземної мови у форматі ЗНО буде обов'язковий для таких галузей знань, як гуманітарні, соціальні та поведінкові науки, журналістика, право, сфера обслуговування і міжнародні відносини. Тоня Борзеленко, Сергій Метенко, АТВ. Паління забрало життя мешканця Серединобуди. Пожежу у дерев'яному будинку, унаслідок якої загинув господар у селі, спричинила цигарка. Пізно увечері мешканці приватного сектору Серединобуди помітили, що із сусіднього дерев'яного будинку йде дим. Одразу викликали пожежників. Коли ті потрапили у приміщення, знайшли тіло вже мертвого чоловіка, господаря у селі. За попередніми висновками, причиною загорання стала необережність під час куріння. 6 протитанкових мін та 1 ручна граната. На таку знахідку натрапив житель Охтирського району, який збирав металобрухт. Ризикувати чоловік не став, одразу викликав рятувальників.
Мешканець села Куземенщина на Ахтирщині збирав брухт за допомогою металошукача. Неподалік від житлових будинків натрапив на протитанкові міни та ручну гранату. Про знахідку чоловік повідомив рятувальників. Піротехніки вивезли вибухонебезпечні предмети часів Другої світової у спеціальне місце та знищили шляхом підриву. Перша станція швидкої зарядки електричних батарей поліцейських автівок запрацювала на Сумщині. Відтепер, аби зарядити акумулятор, знадобиться лише година. Нові автомобілі, які у минулому році отримав Сумський райвідділ поліції, оснащені двома двигунами – класичним внутрішнього згоряння та електричним. Останній потребує спеціальної зарядки. Раніше весь процес заряджання акумуляторів від звичайної розетки займав 7-8 годин. Нині ж, аби повністю зарядити акумулятор гібридного автомобіля, вистачить однієї години. Зазначений зарядний пристрій уже на даний час є і буде допомагати вирішувати більш оперативно, реагувати на всі повідомлення та правопорушення, які виникають на території району. Станцію двопортовий зарядний пристрій придбали та встановили у межах комплексної районної програми «Правопорядок» на 2016-2020 роки. Для цього з районного бюджету виділили 35 тисяч гривень. Цей зарядний пристрій дасть можливість заряджати швидше автомобілі, тим самим зекономити кошти на пальному і зменшити швидкість заряду цих автомобілів. Ми намагалися і будемо надалі співпрацювати тісно з органами поліції, з Сумським районним відділком. Поліцейські переконані, сучасне оснащення вплине на якість їх роботи і покращить криміногенну ситуацію в області. За матеріалами обласного управління Нацполіції АТВ. Півтисячі спортсменів з 9 областей України. У Сумах стартував легкоатлетичний сезон. Серед учасників відкритої першості чемпіонату Сумської області – бронзова призерка Олімпійських ігор у Лондоні Єлизавета Бризгіна. Усі подробиці – далі. Увага! День змагань розпочали з ходьби і бігу на 200 метрів. Далі потрійний стрибок і довгі дистанції. А вишня на торті – естафети 4 по 200 метрів чоловічі і жіночі. Резерв збірної України. Вони також приймають участь в цих змаганнях. У зв'язку з цим у нас приймають участь від малечі там 2005 року до майстрів спорту міжнародного класу, що відповідно дає якийсь стимул нашим маленьким спортсменам споглядати збоку або разом навіть на одних доріжках, з колодок і в секторах з майстрами, з збірною командою України. Київ, Харків, Черкаси, Полтава. До Сум на змагання з'їхалося 9 областей. Вінничанка Олена Колесниченко приїхала потренуватися і заразом перевірити свої сили на першому старті у новому році. Є моя головна суперниця, ми з нею вдвоєм бігаємо 400 метрів з бар'єрами, от в місті будемо і соревнуватися, готуватися к літу. Нам завжди тут дуже подобалось, тут дуже світло, така благоприятна обстановка. В принципі, ми любимо цей манеж і цей город. Не оминають ці змагання і сестри Бризгіни. Їхні батьки – видатні спортсмени, які мають на двох 5 олімпійських нагород. 4 золоті, 1 срібну. Стопами Віктора і Ольги пішли і дівчата. Старша Єлизавета завоювала бронзу у Лондоні в 2012 році, а в Сумах востаннє була 2 роки тому. Не нравится. В этом году единственное, что очень холодно в манеже. Выходишь, разминаешься, невозможно согреться. Холодно, как никогда. А так, участников много, выступать нравится. Мы довольны, тренировочный старт был такой. Тренер доволен, так что есть еще куда расти. Моя коронная дистанция 200 метров. Зимой ее нету на официальных стартах, поэтому я бегаю 400. То есть можно было или 60 бегать, или 400. Ну, 60, наверное, не моя дистанция, немножко такая затяжная. Основной старт у любого спортсмена, это, конечно, же Олімпійські ігри. Хотілося б попасти на них мені в Токіо, тому що будуть мої треті Олімпійські ігри. Відкритий чемпіонат Сумської області, який розпочинає сезон легкоатлетів, дозволяє спортсменам перевірити свою форму і визначити плани на майбутнє. Анна Світлична, Сергій Митенко, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі на вас чекає корисна і цікава інформація. Залишайтеся з АТВ.